Це вже перебор нам був. Я мало дихнути один в одному. Ясно. Від Канаді артистка. Як що б ви робили без неї? Я не знаю, нам би так майже весело не було. Я її вірю. Не мали би приключені. В готелі би не спали, не жили би цілу дорогу. То так? Так, море приключень. Не буде що вспомнити. Ну, поки я. Але у вас не було? Ні, на ній істила, Рєта сказала. Відала, як це голубці роблять у попризі. Та як борщинка, ото не тямиш ми там чоловіля, на кежу не тямиш. А не ліга, Оліна. А, ну. Ми там робили голубці, це полюбила, мені не дзвонить, як це робили голубці, потрига робила. Таке не часто? Ну, не часто теж. А й зеленою ми люблю поприйти. Ну, добре, ну. То зеленою, я думаю, що вкус такий не є добре. Чого? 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 Що? Виступати в даний момент на протяжении... А мене ти лишаєш? Хоча я зараз прийду. А я тобі прийду. Ну. Чули мене добре? Дякую, я мучу.